Маленькій Варі 5 років. Вона любить співати і виступати на сцені. Сьогодні вона розказує вірш, написаний разом з вихователями у садочку. Опля, Валя, стали з'являтися зранку. Ці смаколики до мого сніданку. Тільки чомусь лише після того, як я почищу зуби, зроблю зарядку. Мабуть, якийсь чарівний побічний ефект. Сьогодні розказую стих. Тому що я люблю стихи розказувати, пісні піти. Це не страшно і можна навіть не боятися. Ой, я чувствую огромную гордость. На самом деле Варя у нас такой, она жизнерадостный ребенок. Она очень любит выступать, петь, общаться с детками. Она людей очень любит. Я все время спрашиваю, говорю, Варечка, тебе не страшно выступать? Она говорит, нет, мама, это же так хорошо. Ну, чуть-чуть волнуюсь, говорит, ну, это ничего страшного. У фестивалі дитячої творчості «Сузір'я талантів» взяли участь вихованці 13 дитячих садочків Олександрівського району. Малеча співала, танцювала та розповідала вірші. Всього виконали 17 номерів. Цьогоріч фестиваль вперше проводять у районному масштабі у актовому залі школи, аби додати урочистості. До цього він відбувався локально у кожному дитячому садочку. Фестиваль дитячої творчості «Сузір'я талантів» проводиться з метою підтримки та супроводу талановитих дітей дошкільного віку. Він є першим етапом відбірковим міських заходів міського талант-шоу «Зірочки дошкілля» та обласного фестивалю «Перлинки Запорізького краю». Фестиваль «Сузір'я талантів» отримав грошовий грант від депутата Запорізької міської ради Ігора Чумаченка на подарунки для переможців. Сьогоднішній фестиваль «Сузір'я талантів», який ми проводимо в академічному ліцеї за моєю підтримкою як депутат Запорізької міської ради, це дуже важливий захід для нашого міста. І я сьогодні поринув у світ краси, гармонії, талантів. І дуже мені приємно, коли малеча разом з батьками, з організаторами цього західу впливає на культуру нашого міста. Таке, це, знаєте, маленьке живлення культури нашого міста. Анастасія Безземельна, Олександр Гоц, ТВ5.